У топ кращих шкіл України потрапили одразу два черкаські спортивні навчальні заклади. Такий рейтинг уклало Міністерство молоді та спорту. Передовики визначали за кількістю набраних вихованцями залікових очок в олімпійських видах спорту протягом року у десятку кращих. Спершу потрапила комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 Черкаської міської ради. Цьогоріч вона посіла почесне 8 місце і набрала понад 7 тисяч залікових очок. От кращим досягненням цього навчального закладу стало срібло 31-х Олімпійських ігор вихованця Сергія Куліша. Трохи вище у рейтингу закріпилася Уманська дитячо-юнацька спортивна школа. У рейтингу вона зупинилася на 7-й сходинці.